Колегія управління освіти Жмеринської міської ради відбулася у четвер 18 січня на базі школи-ліцей. Про підсумки першого етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018» повідомила завідуюча методичним кабінетом Світлана Заграй. Цьогорічний конкурс «Учитель року 2018» був оголошений із чотирьох номінацій. Це вчителі української мови, вчителі німецької мови, фізичної культури і фізики. В цьому році я хочу з радістю сказати, що у нас засвітилися молоді педагоги. Молоді освітяни, які, можливо, розпочали свою педагогічну діяльність і вже відчули себе, що вони поруч із досвідченими теж мають про що сказати. Цьогоріч Жмеринка одержала двох переможців у першому міському етапі всеукраїнського конкурсу «Учителя ЗОШ номер 3 Тетяну Гребенюк та учителя школи-гімназії Наталю Кириловську. Начальник управління освіти Аліна Твердохліб та голова ради міської організації профспілки освітян Костянтин Підстружко подякували учасникам і переможцям конкурсу та вручили дипломи і грошові винагороди. Слова вдячності учасникам конкурсу за хорошу підготовку, демонстрацію власних напрацювань та здобутків висловили від імені членів журі Олена Данілова та Костянтин Пеструшко. Ми бачили цікаві уроки, ми бачили дуже гарні, не менш цікаві майстер-класи. І дійсно раділи тому, що є молоді вчителі, і є вчителі з досвідом, як Наталя Васильівна, наша шановна, які можуть дійсно розбудовувати нашу нову українську школу. Я думаю, що участь в даному конкурсі, значить, вона і не була випадковою, і дала також якусь певну ту сходинку вище на шляху до педагогічної кар'єри. І я б хотів би все-таки десь сказати, що і хотів би десь попросити, щоб все-таки при атестації працівників участь в конкурсі «Учитель року» також вона враховувалася. Про стан виконання міської програми «Обдаровані діти» доповіла Світлана Заграй. Розробляючи програму «Обдаровані діти», ми мали на меті, в першу чергу, підтримати обдарованих дітей. І напрямок брали переважно академічний. Тому, як бачите, що програма розроблена на підтримку призерів обласних олімпіад, різних конкурсів інтелектуальних та різних оглядів інтелектуальних. І, звичайно, підтримку педагогів, які здійснюють педагогічний супровід обдарованих дітей. Ми зуміли в минулому році із залученням ще невеликої до цього суми провести всіх дітей безкоштовно на обласні олімпіади. І на це пішло 4200. І зуміли, з тої суми залишилося 900 і знайти ще 300 для того, щоб на нашому загальноміському святі «Інтелект року», який відбувався у центрі позашкільної роботи, все-таки хоч трішки, але вшанувати наших призерів обласних олімпіад і різних інтелектуальних конкурсів. 2018-й ми планували 28 974, виділено 11 658. Ми маємо допомогти нашим талановитим обдарованим дітям зайняти відповідне місце у суспільному житті і, звичайно, на рівні нашого міста. Методист управління освіти Тетяна Паланюк доповіла про виконання програми про відпочинок та оздоровлення дітей. Всього в період з 13 по 17 рік на дану програму з міського бюджету було виділено, дуже цікава цифра, 1 100 000 гривень. І якщо проаналізувати ті кроки, які у нас були з вами, починаючи з 2013 року, то в
13-му ми ще мали 162 100, тому що там працювали в школах першкільні табори, і до 80 дітей були охоплені відпочинком у позаміському таборі Митки Барського району. В минулому році все ж таки сесія міської ради виділила нам кошти на відпочинок 600 дітей у таборах з даним перебуванням на базі навчальних закладів, або, як ми кажемо в розмовній мові, пришкільні табори. А також виділено було кошти на відпочинок дітей, і вже набагато більше – це відпочинок дітей в межах 130 дітей, на відміну від попередньо 110 дітей. І плюс, так як ці гроші в 2017 році пішли у нас уже через Прозоро, то у нас була можливість ще додатково оздоровити 14 дітей із оздоровних категорій. З 29 травня по 16 червня 2017 року 600 дітей 1-4 класи відпочивали в 6 пришкільних таборах, як ми кажемо, тобто таборах з даним перебуванням дітей на базі навчальних закладів, 14 робочих днів. Міський бюджет виділено одноразове харчування в таборах 68 тисяч гривень. Ну і з метою активного відпочинку наші педагоги організували для дітей змістовну таку роботу в таборах і намагалися і розвивати їх вміння, здібності, їх залучали до різних видів діяльності по певних профілях. Головний спеціаліст управління освіти Людмила Щурик розповіла про можливість шкіл брати участь у новому конкурсі GoCamp. Це інноваційний формат табору з поглибленим вивченням іноземних мов. Він пропонує цей конкурс, такі умови. Потрібно школам виконати лише дві позиції. По-перше, оформити анкету на англійській мові. І по-друге, зробити відеоролик лише на 3 хвилини, в якому мотивувати, чому волонтери мають приїхати саме в ваш заклад. Заступник начальника управління освіти, депутат міської ради Тетяна Кісілюк розповіла про події та заходи, що відбулися у місті в найближчий час за участю учнів та педагогів. Громадська організація «Унікальна країна», яку очолює Андрій Сільченко, буквально вчора нам запропонували, що від корпусу миру можуть організувати нам навчальний заклад волонтера. Тому, будь ласка, не бійтеся виступати в такій ролі і погоджуйтеся, тому що я думаю, що не кожного дня можна буде дітям самим поспілкуватися із людьми, які мають розмовні навики англійської мови. Наприкінці засідання начальник управління освіти Аліна Твердохліб підвела підсумки колегії та повідомила про систему забезпечення якості освіти. Функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти забезпечує керівник закладу освіти в межах наданих йому законом повноважень. Будь-яких перехідних положень, які відтерміновують запровадження в закладах освіти внутрішньої системи забезпечення якості освіти, закон не містить. Що вимагає від кожного керівника закладу освіти вже зараз організувати розбудову такої системи. Яким же чином ми будемо з вами розбудовувати оцю систему внутрішньої якості освіти? Оці листи, я їх тут підготувала для на кожну школу, ви мені вибачте, я, звичайно, так червоною пастою підкреслила те, на що слід звернути найбільшу увагу. І ми з вами на нараді керівників оті червоні пункти і знаки оклику, які я там поставила вам, да, для того, щоб ви просто прочитали, і ми з вами змогли на нараді це більш детальніше проговорити. Тому я вам на кожну школу, кожному керівнику такий лист роздам, і ми з вами на нараді ще раз поговоримо про це. Але ж про якість освіти, ще раз, так, яким чином? Ну, я все ж таки бачу це так, я бачу це універсально онлайн,
отого Кирчука Валерія Олександровича, який нам розказував про хмарні технології, тому що саме оця система його роботи на сьогоднішній день, вона і оприлюднює оту роботу дітей, да, і оту роботу наших педагогічних колективів, і роботу управлінців, і ота діагностика, і моніторинг, і робота в системі, коли і психологи, і соціальні педагоги, і всі верстви педагогів працюють в одній темі, і всі разом ми працюємо над однією темою, над однією ідеєю, мені здається, що це є один із пунктів рішення тієї проблеми, яка сьогодні в нас є. Ми будемо вивчати. Розпочнемо ми з того, що ми спочатку просто проведемо моніторинг, або, як він називається, або діагностику рівня знань наших дітей і рівня знань педагогічних колективів. Ну, саме про те, що він нам розповідав тут на семінарі практикумі. І коли ми визнаємо проблему, як, да? Чому? Що нам потрібно лікувати, що потрібно в кожній школі, де знайти, яка проблема, над чим потрібно працювати далі. Ми оцю проблему визнаємо і далі будемо шукати рецепт, як же нам з вами вилікувати ту чи іншу проблему, яка є в кожній школі. Це все буде індивідуально, звичайно. Ми дуже так обережно цю технологію будемо втілювати в життя. Все це буде для вас цікаво. Ми будемо працювати по-новому з березня місяця. Перше, що ми починаємо з вами робити, це, звичайно, скоростний інтернет. Ви вже в курсі, да, що представники дата-груп пройшлись буквально по всіх шкільних закладах освіти. І ми починаємо швидкісний інтернет проводити в кожну школу. Це етап номер один. Етап номер два. Все ж таки, я би хотіла, щоб ви більш детальніше вникли в цю Universal Онлайн називається ця технологія, хмарна ця технологія. Я би хотіла, щоб ви більш детально туди вникли. Вони є на Фейсбук, вони є в інтернеті, просто для себе. Прочитайте, роздивіться, ми індивідуально з вами обговоримо. Швидкісний інтернет та впровадження сучасних технологій в рамках реформування освіти – це ті кроки, які вже розпочали реалізовувати у загальноосвітніх закладах міста.